Слава нації, шановне панство! Казав свого часу Сковорода, що кожному голову крутить свій дур. Мене от хвилює, наприклад, Китай. Хвилює дуже глибинно. Минулого разу ми з вами говорили про макронізацію, дуже позитивну, про те, що Макрон випустив з джина з пляшки в контексті тому, що відкрив дискусію про можливість використання збройних сил НАТО на теренах України. І хоч що би він там далі виправдувався, дискусія насправді на ту тему розпочалася. Але дуже важливим чинником глобальної політики є, без сумніву, Китай. І ми усвідомлюємо, що війна на теренах України – це розлам системи безпеки в світі. І війна на теренах України не завершиться лише зусиллями самої України. Це вже очевидно. Поза як, перебуваючи у самому центрі Європи, те, що відбувається в Україні, колосально впливає на інші країни світу. І вже сьогодні ми можемо констатувати про повний і абсолютний крах тих інституцій, які відповідали за безпековий стан. І ось саме за такого розвитку подій, зокрема нашої національно-визвольної війни, на світову арену виходить держава, що називається Китай, у протистоянні зі Сполученими Штатами Америки. З огляду на те, що Америка переживає свою внутрішню надзвичайну політичну турбулентність, то звісно, що Китай цю турбулентність у Сполучених Штатах Америки максимально хоче використати на свою користь. Зрештою, як і кожна держава, завжди із глобальної проблематики витягує те, що конче потрібно їй. Так от ми з вами проаналізуємо, що говорить Китай і як Китай діє. Тобто, наскільки риторика цієї держави абсолютно не відповідає її діям. Тобто, китайці, очевидно, забули вислів свого видатного філософа Конфуція, який казав, коли ти щось неправильно називаєш, то ти неправильно робиш. Якщо ти щось неправильно робиш, ти опиняєшся в хаосі. То чого ти опиняєшся в хаосі? Тому що ти щось неправильно називаєш. Мені видається, що те, що робить Китай у стосунках з Московією і Україною, у ставленні до нас, це чистої води цинізм, а у риторичних прийомах це найбрутальніша, найогидніша, найвідвертіша брехня. А брехня, як ми розуміємо, це мова сатани. Про це чи не найкраще свого часу сказав Ніцше, який, до речі, програв битву перед Богом. Але це окрема тема. Тому почнімо зі слів Китаю, які ми всі з вами дуже добре чуємо, особливо в контексті цієї так званої човникової дипломатії, коли представник, дипломатичний представник Китаю з дуже знаковим іменем Лі Хуей, то якось треба так вимовити, щоб не вимовити поганого слова, вирішив знову приїхати до Московії, до України, до Брюсселю, до Польщі, до Німеччини і до Франції. Звісно, що такий візит не є випадковий, він має якусь глибинну мотивацію, і ми з вами спробуємо з'ясувати цю глибинну мотивацію, і яку ми користь можемо мати, або який ми висновок можемо робити із приїзду оцього, як він тут у нас називається, Лі Хуея. Отже, що каже речниця Міністерства зовнішніх справ Китаю, це, так би мовити, епіграф до нашої з вами розмови, щоб ми розуміли, наскільки фальшивою, лицемірною, підступною, неправдивою, підлою і страшною є міжнародна політика. І наскільки Україна, допускаючи всі ці епітети як реалії всередині своєї країни, уставлені до власного народу, сьогодні зазнає ударів з боку найдикішої країни. Отже, що ж сказала представниця Міністерства зовнішніх справ цієї червоної держави? Китай не стояв осторонь і спостерігав, не підливав масла у вогонь і не наживався на кризі. Я думаю, що ви вже глибоко регочете, тому що це чистої води брехня. Все, що ми робили, вело до однієї мети, а саме досягти консенсусу до кінця війни та прокласти шлях до мирних переговорів. Ну, кінця війни не буває. Буває або поразка, або перемога. Чия потрібна перемога Китаю? Точно не українська перемога. Правда? Ми продовжуватимемо відігравати свою унікальну роль, здійснювати човникову дипломатію. Унікальна роль полягає в тому, щоб говорити одне, а насправді абсолютно бути на боці Московії. Це називається унікальна роль Китаю
у цій страшній війні України з Москвою. Далі будувати консенсус між усіма сторонами та вносити китайську мудрість у політичне врегулювання української кризи. Китайська мудрість, очевидно, полягає в тому, що велику і страшну війну, що вбивство тисяч, сотень тисяч українців, що зґвалтування українців, вбивство і вивезення дітей, повне і абсолютне розбомбування українських міст, китайська мудрість називає як, дозвольте собі процитувати, китайська мудрість називає це українською кризою. Ну, хочеться побажати, щоб уся ця неправдива лексика рикошетом вдарила по цій державі, яка насправді стала абсолютно поплічником війни на боці Москви з Україною. Отже, що стоїть за візитом цього ліхуея в Україну? Китай готовий продовжувати відігравати свою роль і надавати свою мудрість, ще раз я вам про це цитувала, у пошуку політичного врегулювання кризи в Україні. В Україні не криза, в Україні триває національно-визвольна війна, започаткована ще щонайменше від 1169 року, а якщо ближче, то щонайменше від 1654 року, коли Україна потрапила у пастку московської залежності, бо в цю пастку пречудово Україну підштовхнула Річ Посполита. Але українці настільки тоді були слабкі, що під тиском Польщі опинилися у лабетах ще одного ворога. Отже, що ж це все насправді означає, шановне панство? Цей Хуей, Лі Хуей, він вже до нас одного разу приїздив. Коли він приїздив? Він приїздив у травні минулого року, очевидно, розвідати настрої європейців. Вирішив, що зараз саме час знову з'ясувати, як Європа ставиться до цієї війни і чи не готова Європа, переживаючи певні проблеми, зокрема усередині Європейської унії, до прикладу, Польща, Угорщина і Словаччина, чи Європа не готова сприяти так званим мирним перемовинам, інакше кажучи, капітуляції України перед Московією, тобто вивідати такий собі план. Тому він їде до Брюсселя, їде до Польщі і їде до Німеччини, до країни, яка з нами межує, в якій зараз безпрецедентні протести аграрії відбуваються не без московського впливу. Щодо політики Брюсселя, то зброї, як бачите, не вистачає не тільки нам, а їм. Вони врешті це усвідомлювали, що вони спали упродовж того часу, коли закінчилася Друга світова війна, і сьогодні не здатні захистити не лише Україні, допомогти перед тим, її роззброївши, а самих себе. Отже, Китай виступає, що за тих 2 роки зробила ця держава, яка, на превеликий жаль, колосально впливає на глобальну політику. Перше, Китай не змінив за тих 2 роки своєї позиції щодо війни Московії проти України. Він не критикує Московії за вторгнення Москви на терени України і вважає це українською кризою, так само, як це вважають московити. Далі. Повністю Китай покладає провину за цю так звану українську кризу. Зверніть увагу на цей страшний риторичний прийом, цинічний, підступний, підлий і страшний. Покладає цю політичну кризу в Україні на що? На розширення НАТО. Чий це вислів, чий це посил? Звісно, що московський посил. Тобто Китай повторює те, що говорить Пуйло, Медведєв і все це азійське шобло. Далі виступає проти застосування односторонніх санкцій проти Росії. Ну, звісно, що Росія хоче звільнитися від тиску санкцій, хоч ті санкції дуже, як на мою думку, абсолютно примарні. Далі закликає до примири, до припинення надання Україні озброєння. Прекрасна мирна концепція, прекрасна китайська мудрість, правда? Припинити Україні давати зброю. І нарешті, що вони ще кажуть, наполягає на тому, що раціональні безпекові занепокоєння Росії треба врахувати. Зверніть увагу на ще один просто дикий риторичний прийом.
Звучить він так: раціональні, безпекові занепокоєння Росії. Тобто не йдеться про те, що Україну кожного вечора бомблять. Не йдеться про те, що частина території України окупована просто в садистський і терористичний спосіб. Йдеться лише про безпекові, як це називається, занепокоєння Росії. Ось вона, правдива мова сатани, з допомогою вати слів або з допомогою наличок, за якими ховається оскал звіра, великого звіра, що підтримує іншого звіра. Одночасно на рівні риторики, що нам розповідає ця держава, на рівні риторики вони виступають, що начебто вони за цілісність і недоторканність нашої території, що вони начебто за ядерну безпеку і так далі. Але одночасно Китай абсолютно нечутливий до тих страшних злочинів, які чинить Московія в Україні і війна в Україні. Далі наголошую, це конфлікт між Московією і Заходом. Чуєте? Це конфлікт між Московією і Заходом. Тобто це не екзистенційна війна між Україною і Московією, яка триває багато сотень років. Це виявляється протистояння дикої Москви із Заходом. Ось така візія цієї великої держави, яка, до речі, на превелике щастя, має дуже поважні економічні проблеми, що може спрацювати на нашу користь, звісно. Далі. Китай постійно розповідає нам про те, що він не помагає Московії озброєнням. А насправді, саме за цих 2 роки страшної і дикої війни взаємини між Китаєм і Росією лише поглибилися, лише активізувалися, і Китай став основним постачальником для Московії і каналом в обхід тих санкцій слабеньких, які проголосувала Європейська Унія. Особливо це стосується високотехнологічних верстатів, напівпровідників та критичних матеріалів для вироблення московської зброї, яка і вдень, і вночі летить на голови українців, не лише наших воїнів, а цивільного населення. І попри цю зброю, насправді, яку постачає Китай Московії, Китай використовує ще одну зброю. Ця зброя називається інформаційна. Власне, ця інформаційна зброя, яку завжди щодо України використовувала Московія. А українці через свою слабкість, через свою ментальну роздвоєність, через своє внутрішнє непротистояння стали споживачами цієї інформаційної отрути. Проте Китай поширює цю інформаційну отруту з абсолютно московськими посилами, не будемо їх називати наративами, цього латинського слова не будемо вживати, саме на країни 3А, а саме на країни глобального півдня, я маю на увазі Азію, маю на увазі Африку і маю на увазі Латинську Америку і країни Карибського басейну. Тобто Китай знає, куди запустити московські щупальця, аби ці країни налаштовувати проти України і на бік Московії. Отже, яка реакція України має бути на ось цю човникову так звану дипломатію з мудрими посилами від Китаю, як сказала представниця Міністерства зовнішніх справ? Жодною мірою Україна не має показати свого відступництва. Жодною мірою Україна не має показати свого ослаблення, навіть в час, коли дійсно постачання озброєння скоротилося щонайменше, як кажуть експерти, хто знає точніше, виправте, щонайменше на 40%. Жодною мірою Україна не має погоджуватися зараз на будь-які перемовини, особливо в той час, коли цього так чомусь хоче Китай і коли цього так чомусь хоче Московія. Тобто ми з вами, власне, маємо це з'ясувати. Чому зараз Китай у цьому зацікавлений? Чому зацікавлена Московія? Чому ми знову почули голос, як завжди, Орбана, коли треба дотискати? А дотискають, власне, тоді, коли криза в Америці і криза з постачанням зброї України. Тобто Україна, не маючи зброї, мусить демонструвати зброю внутрішню, тобто силу свого духу. В інший спосіб нас розчленують, в інший спосіб ми програємо. Тобто ми мусимо витримати цей найскладніший період, який зумовлений нашою залежністю від зовнішнього світу.
А наша залежність від зовнішнього світу вибудована упродовж 32 років нашої умовної незалежності. Це вже повна і абсолютна відповідальність тих людей, які очолювали нашу державу, роззброюючи нас щороку, а також відповідальність кожного, хто голосував за таких президентів, які здавали зброю України. І нарешті третє, в разі Китаю, якщо він справді захоче очолити ось ці посередницькі процеси, то українці мають винятково наполягати на тому, що це не є рішення Китаю і не є рішення якоїсь іншої країни світу. Тут вирішується доля України. Тому основний голос це має бути голос український. Зауважу, що до цього часу Китай не пропонував своїх посередницьких функцій, а тепер починає пропонувати ці посередницькі функції. Колись посередницькі функції пропонувала Туреччина. Чогось зараз Туреччина замовкла зі своїм посередництвом. І ось на світову арену зі своїм посередництвом виходить Китай. Отже, шановне панство, у чому полягає причина? А причина полягає в тому, що Китай не лише стоїть на боці Московії з огляду на свій менталітет, і з огляду на протистояння з Америкою, і з огляду на те, що він абсолютно нехтує таким чинником, як незалежна українська держава. Китай має дуже поважні економічні проблеми всередині своєї країни. І це нас неймовірно тішить, тому що ті, які сіють зло, насправді зло до своєї держави притягують. Що насправді я маю на увазі? Я маю на увазі такі речі, що війна Московії в Україні, перше, погіршила відносини Китаю зі своїми головними торговими партнерами. А цими партнерами, звісно, що є Європа. Друге, погіршила логістику, а саме, як мінімум, постачання товарів до Європи. Третє, посилила торгову війну зі Сполученими Штатами Америки. Тобто кількість обмежень на експорт до Китаю і насамперед технологічної продукції зростає. Далі підсвітила можливий конфлікт із Тайванем, тому що історія доволі подібна з незалежною Україною і з прагненням до незалежності Тайваню. Я маю на увазі окупована територія Донбасу від 2014 року. Далі це відвертає від Китаю інвесторів. Масово відвертає від Китаю інвесторів. Далі фондовий ринок Китаю має дуже серйозні проблеми. Дуже серйозні проблеми в Китаї має ринок із будівництвом. Далі, вперше з 2006 року Китай не став найбільшим експортером до Сполучених Штатів Америки у 2023 році, і це дуже тішить. Далі експорт із Китаю також падає. Це розкішно. Далі нові прямі іноземні інвестиції в Китай впали минулого року до найнижчого рівня за 3 роки. Аплодуємо. Далі індекс підприємств Китаю продовжує падати. І ще дуже приємно, насправді це стосується також і нас, це стосується і всієї Європи, зокрема стосується Німеччини як найпотужнішої економіки світу, яка також стрімко падає. Так от, у Китаї спостерігається негативне зростання населення, тобто спадання населення. У 2023 році населення Китаю скоротилося на 2 мільйони осіб. Я розумію, що на тлі їхніх мільярдів ви скажете, що це пучка духу, але це дуже класна тенденція, яка нас обнадіює. Крім того, у Китаї стрімко зростає безробіття, яке зросло у липні 2023 року щонайменше до понад 5%. Отже, що це все означає? Це все означає, що Китаєві, так само як і Московії, дуже вигідне зараз замороження конфлікту в Україні. Тому цей чоловічок з дивним прізвищем Ху, далі я забула, як там воно звучить, приїхав насправді прощупати ґрунт, чи реально можна схиляти зараз Україну до замороження конфлікту. А ви розумієте, що заморожена війна це насправді тривання цієї війни, і це те, що для нас є абсолютно неприйнятним. Тобто, візит цього китайського представника це ще раз спроба України на міцність і народження у горнилі цієї страшної національно-визвольної війни самодостатньої і сильної держави.
в самому центрі Європи. Здатні ми будемо на таке чи не здатні? Це залежить від кожного з вас, і це залежить від того, наскільки ми з вами правильно вміємо аналізувати міжнародну політику і місце України на світовій карті. Отже, слава нації, смерть ворогам, і пам'ятаймо про свій національний інтерес, який завжди є понад усе.